Всем-всем привет! Зараз будем співати. Так розпочинався останній вуличний концерт Крістіни та Світлани. Чомусь їм більш вуличний більш подобався, тому що це жива аудиторія, яка не купила там квитки і прийшли, або їм подарували квитки. Я була багато разів свідком цього, тобто жінка пішла в магазин, вийшла з магазину і затрималась на всей час. Вона стояла, плакала. Якось дівчата завжди могли затронути. Як ми виграємо війну, цю пісню дівчата виконали востаннє. І так і буде. Слава Україні! На цьому ми закінчуємо. Дуже-дуже всім дякуємо. Дякуємо, що слухали. І з вами були Similar Girls. Микита того дня був разом з дуетом. Згадує, поки збирав інструменти, Крістіна та Світлана відійшли. За кілька хвилин пролунав потужний вибух. Я не знав, куди вони пішли. Після чого я почав. Я почав їм дзвонити, коли від 2 до 5 хвилин їх не було. Пішли шукати, але не вийшло. Усе перегородили і нікого не пускали. Тому що все вже городили і не пускали нікого. Вони вирішили, купили чи напої, чи морозиво, і вирішили сходити на дитячий майданчик, посидіти, відпочити, побалакати. Сіли на лавку і в цей момент стався вибух, прилетіла ракета. Світлана загинула миттєво. Мені важко. Мене тут не буває. Жить. Я все сподіваюся, що вона прийде зараз від Крістіни. Крістіна від тяжких поранень померла в лікарні. Її відправили в 5-ту лікарню на швидкій. Ми поїхали туди і ми зайшли в 3. Хлопець Крістіни Олег, я і тато. Ми зайшли в 3 і... Напевно, ми попрощалися тоді. Ну, не напевно, ми тоді, як виявилося, це було прощання таке. Вона була особистістю, вона була людиною з власною думкою. І навіть якщо вона мала рацію чи не мала, але вона все одно буде сперечатися. Музиці дівчата присвятили життя. Під час вуличних концертів збирали гроші для захисників. Їх запрошували заспівати для воїнів, які вийшли на ротацію. Вона любила вуличну музику. Вона каже, мама, це моє. І в Києві була, і в Дніпрі вони виїздили її. Вона приїжджала, завжди казала, мама, я як рождена була, щоб ми їздили по світу і наші пісні. Хотіла подорожувати. Ну, дуже хотіла подорожувати. Вона в Японію хотіла, вона в Корею хотіла. Вона самоучка, вона вчила японський, корейський. Дитина у нас, я не знаю. Ні, англійський, іспанський, англійський в неї. Могили дівчат поруч. Їх об'єднує прапор однієї з бригад, яка нині нищить рашистів на сході. Для мене це так сильно було, коли він привіз цей прапор, коли його повісив. Не знаю, це надихає. Це як-то воодушевляє, як будто би. Не знаю, це було круто. Як говорить тата, я б не рік, не два просидів, я все життя просидів у тих окопах, аби вони були живі. Сергій Вендін, Олександр Осадчо, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.